У Слов'янську не вистачає лікарів. Наразі забезпеченість медичними кадрами складає трохи більше 70%. Аби поліпшити ситуацію, у міській раді підготували програму місцевих стимулів для медпрацівників, яка діятиме з 20 по 23 рік. Її розглянули депутати на профільній комісії і рекомендували до розгляду сесії. Дуже остра проблема кадрова стала в останні роки. І програма «Місцеві стимули для медичних працівників», розрахована на 2020-2023 роки, ми сподіваємося, яким-то образом зможе нам допомогти вирішити наш вопрос. У заходах програми відображена фінансова мотивація для лікарів первинної ланки, безкоштовне навчання та курси підвищення кваліфікацій, а також придбання службового житла. Також затвердили на комісії і програму безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування соціально незахищених верств населення. Забезпечення слуховими апаратами слабочуючих, забезпечення голосостворюючими апаратами хворих після операційних втручань на голосових зв'язках, забезпечення хворих на зрілу катаракту інтраокулярними лінзами, здійснення зубного протезування громадянам, які мають право і потребують цього виду послуг, забезпечення дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю, які не спроможні самостійно пересуватися, памперсами. Окрім програми по медицині, розглянули народні обранці і зміни у програму соціального захисту громадян на цей рік. Згідно цих змін буде виплачена одноразова грошова допомога у розмірі 500 гривень громадянам, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та членам їх сімей. Таких на обліку майже 400 чоловік. Окрім того, затвердили депутати і програму соціального захисту на наступні 5 років, куди ввійшло 39 заходів. Це те, що предоставлення матеріальної допомоги не працює. Людям, которые, к сожалению, имеют заболевание, онкозаболевание, и для того им будет предоставляться помощь в размере одного прожиточного минимума. Это новое в программе, до этого не было. Также предоставляется материальная помощь одиноко проживающим людям, которым доходы меньше, чем 2 прожиточных минимума. Як і у попередніх роках, разова матеріальна допомога надаватиметься громадянам, які постраждали від аварії на ЧАЕС, сім'ям загиблих в Афганістані та на дітей, що виховуються у будинках сімейного типу, сім'ям, де народилася трійня – 20 тисяч гривень та власникам зруйнованих будинків по 10 тисяч гривень разово. К сожалению, дома не отстроены, и люди нуждаются в нашей помощи. На государственном уровне до сих пор этот вопрос не решен, поэтому за счет местного бюджета будет оказываться помощь. На сьогоднішній день тільки 90 сімей. Щомісяця надаватиметься матеріальна допомога на соціальні послуги по догляду за інвалідом першої, другої та третьої групи, а також по догляду за людиною, що досягла 80-річного віку. Наостанок комісія погодила рішення, яким затверджується місце для встановлення пам'ятника захисникам України. Який буде пам'ятник, ми поки що не знаємо, бо повинно бути прийнято рішення сесії. Після цього буде виноситись це все на департамент культури обласний. Пам'ятник планують встановити на місці нещодавно відкритої пам'ятної дошки захисникам України на перехресті Банківської та Центральної.